який ми вам представляємо, називається «Я захищав свій світ». Насправді ми всі люди дуже слабі. І коли стосується питання жити чи не жити, всі хочуть жити. І всі хочуть жити добре. А коли питання є, що треба встати і захищати, тоді кожен захищає те, що йому найближче до душі, найрідніше до серця. Хтось захищає свою подушку, на якій не любить спати. Хтось захищає свою дитину. Хтось захищає той борщ, який варить його жінка, бо він ще хоче його 150 тисяч разів з'їсти. І він встає і він каже, тут мені таке, але за це я поборюся. Тому цей проєкт представлений для того, щоб показати пріоритети кожної людини, але, зокрема, оцих трьох хлопців, які зараз перед нами стоять. Був на арт-терапії, на реабілітації в Карпатах. Ми там познайомились. Сказав, що колекціоную картини, те все. Трошки побачила, що я трошки малюю, ну, і запропонувала мені зробити виставку. Ефект непоганий, відпочиваєш, забуваєш про все, про політику, про ті всі проблеми. Дуже цікаво. Знаєте, ідея прийшла банально. Дивився парад 9 травня і просто задумався, а хто був мій прадід, коли він воював, ким він воював, де він воював. Тоді з'явилася ця ідея і потихеньку з того часу почав втілювати її в життя. На даний момент, от зараз, що є за спиною моєї цілі. В 13-му році, якраз після строкової служби я прийшов, я почав цим займатися. Ну, скільки встиг, стільки встиг, а потім забрали на війну, і після війни вже виникла ідея зобразити їх на склі. Трошки доповнилася інформація про них самих, про їхнє життя.